Вінничанин Володимир Буровой на ослі встановлює програми з озвучення текстів у комп'ютерах та телефонах для людей із вадами зору. Я от просто курсорними стрілками, да, вверх-вниз, вліво-вправо, передвигаюсь по робочому столу. Это системное уведомление, подсказка, на что это, за что отвечает. Вот, ну, да, там я вот попал на системную папку, администратор. Она там говорит, там, как, когда она создана и что там находится. Зараз у чоловіка в роботі гаджет, який передали з Київщини. Хотят установить систему, чтобы я поставил систему Windows 10. Соответственно, и драйвера, ну и последующие действия, как бы настройка ноутбука для работы незрячего человека, чтобы было комфортно. Здесь ставятся специфические программы, которые пользуются слепые люди. Ну, например, программа экранного доступа NVDA, как она называется. Вот, она преобразовывает текст в речь. Суспільному Володимир розповідає, до 2008 року був зрячий. Зір втратив після того, як потрапив в автомобільну аварію. І аби не впасти у депресію, почав лагодити гаджети. Утром проснувся і не бачиш. Ну, жити як-то треба. Помогав знайомим просто збирати комп'ютера. Прийшлося немножко переучитися, тому що зрячий працює з мишкою в основному. А нам приходиться тільки працювати з клавіатури. Ремонтує та налаштовує комп'ютери для незрячих Володимир безкоштовно. А ще, каже, просять допомогти з вибором необхідних гаджетів. Суспільному показує, як це відбувається. Xiaomi 12, Mi 12, 8128. 26979. Клієнти у Володимира зі всієї України. Каже, коли затребуваний, почувається щасливим. Я вот люблю то, что я, чем я занимаюсь. Мне нравится помогать людям. Хочется быть полезным в этой жизни. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.